Я Анастасія Довгила, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають, і найголовніше, як вони діють у часи війни. І сьогодні слухаємо історію олімпійської чемпіонки з фехтування на шаблях Ольги Харлан. Олю, вітаю вас. Вітаю. Вітаю вас. Ви знаєте, я кілька разів уважно передивлялась відео вашого бою на чемпіонаті світу у Мілані. Передивлялась буквально покадрово, особливо ці останні секунди, коли ви блискуче перемогли суперницю росіянку і відмовились потиснути їй руку. Так. Скажіть, ви скільки передивлялись це відео, і чи є там щось, що ви хотіли б виправити зараз? А виправити точно ні. По-перше, скільки я дивилась? Ну, я б не сказала, що багато разів, тому що я дивилася соціальні мережі, і, звісно, я бачила, скільки людей мене відмітило на своїх відео і так далі, то приходилось дивитися, але я не дуже хочу дивитися це відео настільки, щоб там, я не знаю, це тому, що це дуже важкий там бій був, і це дуже важкі такі тяжкі емоції, коли цей бій був. Я пам'ятаю, що було до цього і після цього. Тобто я це передивлююсь, я про це розповідаю дуже часто, звісно, розмовляю зі всіма. І це такі емоції, які треба з ними справитись, можу так сказати. Тому, щоб я змінила на цьому відео? Ні, нічого. Ну, тобто, я б так само не потиснула би руку. Та й все. Я побачила дещо, коли я передивлювалася це відео, те, що вона забрала шаблю, що я не пам'ятаю це, коли була там. Вона її забрала так, поставила за собою. От. А цього я не пам'ятала, але на відео я це побачила і зрозуміла, що це було так свідомо, і вона знала, що я буду так робити, і вона знала, що вона не дасть мені саблю. До речі, українці намагались уявити, який діалог був між вами. Бо всім здавалося, що або ви щось сказали, або вона вам щось сказала, але всі... Знаєте, ми додумували, що б це могло бути. Тож, розвійте усі ці містичні теорії. Що насправді між вами відбувалося вербально? Що ви одне одній сказали? Ну, я знаю, що багато хто казав мені, що я там... Вони бажали і думали, що я сказала щось погане. Але ні, я сказала, що... Я сказала правду, що я не потисну її руку. Ну, я сказала, що я не пожму тобі руку. Ось так. Вона мені нічого не відповіла. Вона... Мовчки? Ну так, це було все мовчки, це було дуже все швидко. І що на це казати? Ну, тобто, звісно, вона ж не думала мене там якось змусити, щоб я пожала їй руку. Ні, мені сказали йти, я пішла, і все. Я просто сказала, бо я бачу, я виставила шаблю, щоб, я хотіла скористатися ковідним протоколом, щоб вона мені по ньому вдарила, і ми пішли. І коли я виставила, я бачу, що вона не виставляє шаблю, і я зрозуміла, що вона хоче, щоб я їй потиснула руку, я їй зразу сказала на опередження, що ні, я не буду тиснути тобі руку, і все. Знаєте, багато хто після вашого вчинку, який в Україні сприйняли дуже піднесено і з величезною вдячністю, повагою і захопленням до того, як ви гідно себе поводили, поставились так, що от ви обирали фактично між роллю спортсмена і громадянина в собі. Тобто ви професійна спортсменка найвищого рівня, олімпійського рівня, вище вже нема куди. Так. І ви громадянка України, країни, яка потерпає від жахливої війни. І ось ці секунди після цього бою ви обрали бути громадянкою. Я, мабуть, що не розділяю це, тому що я
і спортсменка, і громадянка. І по-перше, я громадянка своєї країни, я народилася в Україні, я виросла в ній. Це мій дім, це моя батьківщина. І я представляю Україну в складі національної збірної вже 19 років, мабуть. Що. Тому, і по-перше, я діяла за своїм серцем, тому що я зараз, як і всі українці, переживаю все так, що відбувається в нашій країні. І я не могла якось закрити на це очі. І я зрозуміла, що ці правила і це все, там допуск їх на змагання, це вони наче змушують нас, щоб ми закрили на це очі і змирилися з тим, що в нас вже що в нас іде війна. Тому я діяла як людина, яка, по-перше, переживає, якою людина, в якої родина живе в Україні. Моя родина живе в Миколаєві. Інколи вони сплять в підвалах. Батько мій там спить досі. Тобто він звик до цього, на жаль. Моя вся родина там. Як я можу виходити і думати про... Звісно, я думала про свою кар'єру, я думала про цей чемпіонат світу, про там, Олімпійські ігри. Але все це, ну, є щось більше цього. По-перше, це життя України, життя українського народу. І зараз нас вбивають. Як я можу просто на це закрити очі і потиснути руку їй? Навіть після того, що їм дали там нейтральний цей прапор. Як? Ну, я вважаю, що кожен спортсмен так поступив. І навіть не спортсмен тільки. Скажіть, ви прораховували вашу стратегію? От зараз чому я це питаю? Тому що в соцмережах, де вибухово обговорюють ваш вчинок, там є різні думки. Дехто вважає, що це був емоційний такий поклик, mm-hmm. та, людини, яка з країни, яка стікає кров'ю. А інші люди, ну, так кажуть, що, напевно, все ж таки спортсменка такого рівня олімпійського, вона порадилась з тренером, вона порадилась з нашою федерацією, вона порадилась з Міністерством спорту. Як було насправді? По-перше, це було моє рішення, і воно це рішення було з самого початку, коли їх допустили вже. Я готувалася кожні змагання, на які ми їздили після їх допуску. Ми не знали, будемо ми їхати на змагання чи ні. Ми не знали, приїдуть вони чи ні. Може, вони там заявляться в останній день, чи що ще. Може, вони там не дають якогось там, не дають інформації, щоб ми не поїхали. Ну, ми проїздили там 3 змагання, мені здається, без них. Але потім ось, коли те, як і вважала я вважала, що так буде, що на самі важливі змагання, які будуть важливі також для нас, як для олімпійського відбору, вони поїдуть. І так і було. Вони поїхали на чемпіонат Європи, і ми не приймали участь там, і на чемпіонат світу. Тому про рукостискання я це вирішила для себе. Самого початку. Потім, звісно, ми розмовляли з федерацією, і я доводила свою думку, і вони розуміли, що, ну, Оля, це ризик. Я розуміла, що це ризик, але давайте, там є в нас ковідний протокол, як це, якось будемо вирішувати це, ну, що вже робити. Але виходити фехтувати я вважала за потрібне, тому що це моя боротьба проти цього. От. Тому мені краще вийти і фехтувати проти них, боротися проти них, ніж не виходити взагалі і, ну, просто стояти осторонь. Ну, це моя думка була завжди. І коли ось так вийшло, що наказ, і я фехтую, ну, і, звісно, всі, і Міністерство спорту, і Вадим Маркович Гуцайт, він попередив Федерацію фехтування про те, що міжнародну, про те, що ми не будемо жати тиснути руки. Не знаю, погодились вони чи ні. Як мені здається, то ні. Давайте ще раз пояснимо для тих наших глядачів, хто не обізнаний на правилах фехтування. Тобто поєдинок за правилами багаторічними вважається завершеним після рукостискання, правильно? Так, після рукостискання. Але є ковідний протокол,
І це рукостискання неважливе, можу так сказати. Він діє, цей ковідний протокол? Він діяв, як мені здавалось. І вони то відміняли, то опять дозволяли, то знову дозволяли, то відміняли. Ну, тобто на той момент, коли ефектували, вони, мабуть, що його відмінили. Але, знаєте, під емоційними якимось там станом, коли ти фехтуєш, ти можеш, не знаю, не потиснути руку, ти можеш накричати на суддю, і ніхто не дає там чорні картки. Ну, на цих змаганнях було таке, що там італієць фехтував з австрійцями, мені здається, і вони не потисли руки ось так. Тобто один підійшов, там щось вдарив, причому правою рукою, ну, вдарив і все. А той йому каже, давай потисну руку, а він каже, ну я тобі потис, отак, що ти хочеш від мене? Ну, тобто ніхто нічого не давав, ніякі чорні картки. Все було нормально. Також на цих змаганнях було таке, що вони, бійці, вони клінками, вони завершили поєдинок і все. І ніхто не давав ні чорні картки, нічого. Це не зважало уваги. Але я знала, що на цей бій буде дуже багато уваги всюди. По всьому світу, в Україні і там. Але я максимально хотіла, намагалася від цього абстрагуватись, тому що я розуміла, що якщо я вийду фехтувати, а не боротися, то я виграю цей поєдинок. А для мене було дуже важливо виграти цей поєдинок. Не з того, що там, я не знаю, я думала, що буде після цього. Ні, я знала, що я виграю, але я виграю тільки тоді, коли я справлюся зі своїми емоціями. І для мене це було дуже важливо. Я отримала дуже багато напередодні моїх змагань, дуже багато повідомлень про те, що там давай ми завтра з тобою, а я не хочу їх читати. Я не читаю, я просто не хочу. Я в своєму якомусь світі, мені важко і так, тому що я до цього. Там я розмовляла зі своїми батьками, а в цей момент вони мені завтра фехтувати, а в цей момент вони в підвалі ховаються від ракет. Ну там і мені дуже важко було. Я розумію, що мені треба вийти, бо мої батьки кажуть: Оля, в тебе все вийде, ти переможеш, все буде нормально, ти сильна, ти зможеш. Тобто вони мене дуже сильно підтримали в цьому. Нічого не було такого: Оля, там не виходь, не фехтуй. Ні, вони навпаки казали: виходь. Вигравай, ти зможеш, ти повинна боротися і все, ось так. Тому я була в такому якомусь своєму всесвіті маленьким, я закрилася, і я знала, що якщо я з цим справлюсь, після цього я вже видохну, і все буде, як буде вже. І ви блискуче перемогли. Оля, до речі, от порадьте нам всім, які знаходяться зараз в дуже нестабільному емоційному стані, ці українці, які зараз перебувають в Україні, от як тримати себе в психологічній формі? Як ви налаштовуєтесь? Є у вас якісь секрети, можливо, ритуали, не знаю, можливо, якось дихальні практики чи ще щось? О, я намагалася. Так. Я теж намагалася з дихальними практиками, бо вони на мене не працюють. А що працює? Працює на мене... я можу сказати, що мені, звісно, ці півтора року, це такі емоційні були гойдалки, і вони зараз і є. Тому я просто, мабуть, що адаптувалася до цього, і я зрозуміла, що по-іншому зараз не може бути. І я просто розумію, що в цій ситуації ми повинні жити все одно. Ну, і я повинна жити для себе, я кажу, що я повинна жити. Я повинна змиритися з тим, що в моїй країні війна. В мене є задача в тому, що я їду на змагання, представляю Україну і роблю все для того, щоб її прославити. Я знаю, що якщо я там привезу медаль, то моя родина, вся країна, ті вболівальники, хто вболіває за мене, вони будуть раді. Я знаю, що в мене є ціль, але вона дуже далеко, це Олімпіада. Я просто знаю, що в мене там завтра тренування, я повинна йти на тренування. Тобто я в такому якомусь... Я не знаю, як сказати, в такому стані, що я змирилася з тим, що от так зараз, і все. І я йду, я все одно, я не зупиняюсь ні в коєму разі.
Я не зупиняюся, я просто йду. Тяжко, важко, але я йду. Ось. Я не знаю, як порадити всім остальним, але я ось так. Я знаю, що мені треба йти, не зупинятися ніколи. І вибір є завжди. Вибір є завжди. Це правда, що вас у спортивних колах поза очі називають вовченням? Це було давно. За агресивну манеру гри. Таке було? Це було давно, так, мене так називав наш тренер. Але зараз я вже виросла, мені здається. І я така вже... після цього випадку, я навіть не знаю, вовчиться, а що, може, оборотінь? Я не знаю, що може після цього, більше цього бути. До речі, на вас зрушила лавина народної любові і ще й хейту з країни-агресорки після цього поєдинку. Що ви почули про себе найзахопленішого такого і найобразливішого, можливо? Що? Ой, найзахопленішого – це кожне повідомлення від українця, який, звісно, від солдат наших, захисників, які пишаються, які дякують, просто... це в мене немає слів про це. Коли я повинна дякувати, я дякую за це, і вони мені дякують. Я плакала кожне повідомлення, коли читала. І вони там мені відео присилають, вони дякують, там цілі підрозділи, знайомі, які я навіть не знала, що вони служать. Тому я так, Боже, ти там, ти захищаєш нас. Він такий, так, але дякую, я там пишаюсь тобою, Боже, я сижу, люди, ви мною пишаєтесь. А я вам дякую, і все. Це, мабуть, що саме таке. Це моя родина, звісно. Я пам'ятаю, коли батьки подзвонили в той момент, коли це все відбувалося, і вони мені сказали, Оля, тебе стільки медалей, ти стільки всього зробила, ну і все, значить, це все. Ти все, що могла, зробила, ти молодець, ти таке тут наробила, вони кажуть мені, а я сижу, це, я ще не знала, що відбувається тут. Тобто був вже певний проміжок часу, коли вам дали чорну картку, і ви ще не знали, що президент Міжнародного олімпійського комітету особистим листом запросить вас на Олімпіаду. А з цією чорною карткою ви не потрапляли на Олімпіаду. І оце був там скільки, я не знаю, годин 12? День. Да? І оцей день ви перебували, напевно, у стані того, що все, кар'єра ваша, в принципі, спортивна. Я змирилася з цим. Я з цим змирилася. Я розумію, що, мабуть, що саме в цей момент я зрозуміла, що є... що це все, мабуть, що моя кар'єра повинна була так завершитися, я не знаю, це доля така. І я повинна зробити так, як я зробила. Змінити я це не можу сама. Все, що я змогла, я зробила. І, мабуть, що так. Але скільки я отримала всього і повідомлень, і дзвінків, і підтримки, я зрозуміла, що чому я це зробила, це по-перше. А по-друге, це тому, що я по-іншому не могла. Ми вам дуже вдячні за те, що ви змусили світ ще раз на найвищому рівні, і не тільки спортивному, говорити про неприпустимість участі російських спортсменів у змаганнях такого вищого класу. І ви ще раз своїм вчинком, поставивши під загрозу власну всю професійну кар'єру олімпійську, ви змусили про це говорити знову. І я буду змушувати про це говорити. І вже є певний результат, бо Федерація міжнародного фехтування, наскільки я розумію, змінює зараз в процесі юридичного оформлення правила. Вона змінює, так. Змінює. Вона це анонсувала вже. Після вашого вчинку гідного вже не обов'язково тиснути руки? Ні. Я просто ще... Подивимося, що буде на перших змаганнях, але перший крок зроблено. Те, що вони змінюють це.
І це дуже важливо. Але я хочу сказати, що я не буду зупинятися говорити про те, що ці спортсмени не повинні бути на міжнародній арені. Як, що... до речі, міжнародна спільнота поставилась от за вашим відчуттям? По-різному. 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 Тому що деякі кажуть, що я не знаю, що таке спорт. Так, я не знаю, що таке повага. Я не знаю, що таке там, що я в спорт принесла політику, війну і так далі. Те, що я погрожувала їй, те, що я повинна була бути дискваліфікована, і це правильно, що мене дискваліфікували, тому що я не знаю, що таке повага. Але це люди, я вважаю, що які не розуміють, що таке війна, і не розуміють, про що, через що зараз проходять українці. Тому я не маю енергії з ними про це, ну, їм про це розповідати, про це казати їм, тому що навряд чи вони це зрозуміють. До речі, чорну картку анулювали вам? Бо, наскільки я зрозуміла, ще ні, вона у вас залишилась. Тобто так, ви на Олімпіаду потрапляєте завдяки особистому листу президента Міжнародного олімпійського комітету. А сама чорна картка у вас залишається? Чорна картка, вона і є, тому що її не відмінили, її просто якось перенесли, щоб я закінчила цей чемпіонат світу. І вона є, вона мені зараз вже діє, я сподіваюся. Вона буде діяти 60 днів. Тобто в мене сезон починається в листопаді. І я не буду пропускати ніяких змагань. Ну, подивимося, як воно буде, але може я і не скористуюсь цією ліцензією, тому що я поїду з командою. Я хочу поїхати з командою. Я хочу поїхати разом з дівчатами. Ми дуже сильно цього прагнемо всі. Тренери, ми всі працюємо. Ми зараз всі разом тренуємося в Італії. От, і дуже хочемо додому завжди, тому що вдома краще і тренується, і завжди, але для нас це зараз більш безпечніше, звісно. І з думки про логістику, як їхати на змагання, тому що зараз, на жаль, ось і життя українського спортсмена, коли тобі треба їхати на змагання, тобі треба витратити на це там 3 доби. І ми кажемо якусь там дискримінацію, я не знаю. Ну, тобто, українським спортсменам, щоб доїхати, треба 3 доби, щоб просто так, до Європи. А тренуватись тут можливості повноцінної немає і через постійні тривоги? Через постійні тривоги, обстріли, я не знаю. Я вважаю, що я дуже хочу і сподіваюся на те, що там взимку все буде добре, там електрика, не дай Боже, буде відключатись. Подивимося, але я знаю, що ми працюємо в Італії. Дівчата завжди хочуть додому, дуже сумують. І зараз у нас відпочинок, так що ми всі тут, в Україні. Да, зараз ви приїхали в Україну, де так. Ви супер-мега-зірка і героїня. Вас, напевно, зустрічають на вулицях, впізнають, що кажуть, за руки хапають, селфі хочуть з вами всі робити. Ні. І це добре. А знаєте, чого? Чого? А тому що я без шаблі і без маски. Тому мене ніхто не впізнає. Ось так я не часто ходжу на змаганнях, так що мене ніхто не впізнає. І з однієї сторони це дуже добре. Спокійне життя. Мене все знає, але знають моє прізвище. І коли там мене не впізнають, але там хтось каже, а ви знаєте, ось там Оля Харлан, такий, да? Я так, да, це я. Але знають моє прізвище. І це дуже приємно, дуже приємно. До речі, розкажіть, як ви відпочиваєте? От зараз у вас нарешті після складного періоду відпочинок. Чи є життя поза великим спортом? Я б сказала, що в мене зараз відпочинок. Я приїхала додому, я приїхала сюди, щоб провести трошки вдома, побачити родину. Я поїду до Миколаєва ненадовго, бабусі моєї день народження. Я хочу побачити їх. Звісно, трошки побути ще тут, в Києві, і поїхати вже тренуватися і трошки відпочити назад в Італію. В Миколаєві небезпечно з самого початку повномасштабного вторгнення. А зараз вже краще. Місто під обстрілами зараз краще, але все одно небезпечно. Ви поїдете до Миколаєва? Звісно.
Я була там перший раз, коли я туди приїхала під час повномасштабного вторгнення. Це було в лютому. В кінці січня цього року. Тобто я туди їхала, і все було нормально, мені якось щастило, можна так сказати. Ваш будинок не постраждав? Ні, але було дуже близько. Було поруч там, да, прильоти? Так, було близько. Мені батьки спочатку не казали. Вони не хотіли мене дуже сильно, бо це було в той самий час, коли в мене був чемпіонат Європи. Це було в минулому році. І вони просто не казали мені. Вони мені сказали десь за 3 місяці, мені здається. Щоб вас не турбувати. Так, але я дуже сильно, звісно, засмутилася, тому що це нічого не змінило. Я так само відреагувала на це, звісно. От. Але так, це було дуже небезпечно, і зараз трошки краще, тому що, на жаль, зараз Херсон бере на себе весь удар. До цього був Миколаїв. З того моменту, як звільнили Херсон, то мені здається, що мама в той момент зразу пішла наверх спати. Вона сказала, я не буду більше спати в підвалі і спить там. А батько звик. Так. Тому ось так. І мама спить наверху. До речі, ви коли перебуваєте в Україні, ви ходите в укриття? Були в укритті? В укритті? Так, була. Була перший раз, коли приїхала в Україну. Я була у Львові. Угу. У нас були змагання. У нас був Кубок України. І була тривога. І в нас під час змагань, просто за стопою змагання, і ми йдемо в фехтувальних костюмах, просто як ото фехтували, йдемо в бобосховище, сидимо 2 години. І ось так у нас проходять змагання. Які відчуття у вас в той час, коли ви перебуваєте в бомбосховищі? Я пам'ятаю перше відчуття, коли я почула сирену, бо я на початок повномасштабного вторгнення була в Італії. Я не чула цього всього, звісно, але особисто я почула у Львові, і я була з мамою, вони тоді переїхали до мене. Мама вже, звісно, звикша, вона там, це був, мені здається, жовтень, от, з Миколаєва, звісно, звикла. А я отак от стою, мене трошки, я не знаю, що робити, дивлюсь навколо, люди якось спокійно, мама така, ось так і живе, моль. Я так, понятно, і все. І я зразу прийняла це. І я зразу, так і живе, так, окей, так і живе. Тобто в мене не було паніки. Один раз, коли я почула вибух, це було, мені здається, 2 дні тому, чи вчора це було, вибачте. Коли наше ВПО спрацювало, і я так, це воно, окей, ми йдемо у ванною. От. І це було такі, трошки мене трусило. Страшно? Страшно, звісно. Страшно, звісно. Я не розумію, як ви всі тут. От. Мені дуже, я не знаю, шкода. Просто. Давайте більше донатити, друзі, щоб їх не було на нашій землі. Я вас дуже прошу. У 2020 році міжнародна компанія, яка виготовляє ляльок, Барбі, запропонувала вам стати прототипом для ляльки Барбі. І ви були першою українкою у цій серії Барбі-прототипів цікавих, яскравих жінок, так, особливих професій таких нестандартних. Так. І ви були Барбі-фехтувальниця, правильно? Але не перша фехтувальниця в всесвіті. Але перша українка. Перша українка, перша українка, яка стала прототипом для Барбі. Зараз Голлівуд випустив новий фільм Барбі. Про Барбі. Так. Ви встигаєте ходити в кіно, слідкувати за новинками? Подивились? Я останній раз, мені здається, була в кінотеатрі десь в 19-му році, можна так сказати. От. Але я не дивилася цей фільм. Звісно, моя Барбі в мене вдома зараз стоїть. І дуже мені приємно, що такий бренд на мене звернув увагу, звісно. Як воно – бути рольовою моделлю для дівчаток всього світу? Відповідально дуже. Дуже відповідально. Але, знаєте, я завжди залишаюсь просто собою. І
я не беру на себе там таку сильну відповідальність, можна так сказати. Я розумію, що в мене є голос, що я можу надихнути. І мені дуже приємно, і я ще більше хочу надихнути там маленьких дівчат, чи хлопчиків на фехтування, чи тих, хто вже займається спортом, але в них немає мотивації. І мені підходять і кажуть: Оля, ти там мотивувала нас, ти мотивуєш, ти хочеш, можеш щось підказати. Мені тільки в радість це, розумієте? Це дуже круто. Я думаю, блін, а коли я була маленька, я ж так само. Я дивилася, в мене досі є куміри, в мене досі є там якісь люди, на кого я рівняюсь. І це, ну, буде завжди. І в спорті, і в фехтуванні так само. Ким би я б хотіла б бути, що б я хотіла б взяти з цього. І мені здається, що, ну, це дуже круто. Ви знаєте, у цьому фільмі, який ви не дивились, і, може, і добре, що не дивились, там піднімають тему фемінізму і такої позиції жінки, ну, такої більш, скажімо, владної в світі, де панує патріархат. Скажіть, ви взагалі от як себе відчуваєте? Тому що ми вас вже бачимо зазвичай з шаблею і так в наступі, і переможницею. А от зараз я вас вперше в житті побачила сьогодні, і ви така жіноча, така тендітна, така ніжна. Насправді, яка Ольга Харлан? Насправді. Ой, ви можете спитати мого хлопця, він більше вам розкаже. Але можу сказати, що я, звісно, в мене добре, я вважаю, що в мене добре відчуття гумору, це точно. Чорний гумор є в мене. От, тому я трошки неуклюже, як це, нездара, не знаю. Я знаю, що я сильна, дуже сильна духом. Інколи я сама себе дивуюсь, от як це було в цьому випадку, який був в Мілані. Я сама себе дивувалась, але я коли собі ставлю задачу, я знаю, що я все зроблю для того, щоб її зробити. Мені подобається, ну, тобто мені дуже важливо, щоб все було за правилами, щоб все було справедливо. Навіть коли ми граємо в якусь настільну гру. Ну, тому зі мною ніхто не грає. Ну, тому що я люблю все за правилами. От, і мені здається, в мене так і в житті. І в цьому випадку це таке було. Треба було, ну, мені важливо, щоб це було справедливо. І я знала, що це буде справедливо і важливо не потиснути руку для самої себе. Отак. Ви розказали про вашого хлопця, сказали, спитайте мого хлопця. Тут мільйони хлопців в Україні, звісно, турбуються з цього приводу. Так? Але хлопець коханий у вас є, і так. Він італієць. Так, він італієць. І він теж спортсмен. Він також фехтувальник. Він також призер Олімпійських ігор. Так, у нас 7 олімпійських медалей на 2. Тобто ви спортивна фехтувальна пара. Так, дуже. Дуже фехтувально, можна сказати. Що, до речі, сказав вам ваш хлопець після цього міланського бою? Справа в тому, що в нього в цей день були командні змагання. Там, в Мілані? Так, цей день. Тобто паралельно в нас були це. В них там свої змагання, в іншому залі в нас свої. І ось в той момент, коли я фехтувала, він був на доріжці. І він це все чув тільки, там хтось йому там казав і все таке. І він підійшов до мене тільки, мені здається, після години. Ну, тобто я вже там, можна так сказати, що я заспокоїлась. Але він прийшов, і в мене, звісно, зразу пішла реакція опять. Він був, ну, дуже засмучений. Він дуже переживав, і він на протязі всього цього там часу повномасштабного вторгнення, він завжди переживає, турбується за мою родину, тому що він був тут, він був в Україні, він бачив моїх батьків, він бачив мої бабуся, дідуся, він був в Новій Одесі, він побував в Одесі, в Києві. Тобто він відчув Україну, і те, що
він відчуває також від мене, і бачить він кожного дня, бачить новини, читає їх. Коли там жахливе щось трапляється, там якийсь прильот жахливий, він, звісно, дуже сильно переживає, він бачить мене, підтримує завжди. От, він також підтримує мене у соцмережі. Так, він сказав, що йому там, не знаю, було... Він не може повірити, що він в цій системі. І на нього також хейт пішов. Ну, тобто він зі мною живе цим станом. І коли це трапилося, звісно, він, на нього теж це вплинуло. Я бачу, що це вплинуло також на його результат, на його виступ. Також так, йому було тяжко. Але він, як мій тренер, який також італієць, а другий українець, тобто вони всі, вся моя команда мене підтримала в цьому. Вони сказали, що я все правильно зробила. І він також сказав: Ольга, ну, ти зробила, як повинна була зробити. І ніхто інший, мабуть, цього не зробив би. На що я сказала, мабуть. Ось. Якою мовою ви спілкуєтесь? Англійською. Англійською? Англійською, інколи італійською. Інколи мені не хочеться. Я не хочу спілкуватися італійською, але він дуже хоче, щоб я почала. Тобто зараз у вас україно-італійська англомовна пара? Так, так. Олю, ми у всіх наших гостей наприкінці питаємо, якими вони бачать Україну після нашої перемоги, яку ми всі наближаємо. У вас я спитаю, яким ви бачите спорт і український, і світовий після перемоги України? Що, на вашу думку, має змінитися? Яким він має бути? Я б дуже, ну, зараз буду казати про український спорт, тому що для нас це найважливіше. Це український спорт. Я бачу його сильнішим. Я розумію, що зараз, на жаль, дуже багато дітей поїхало, молодих спортсменів за кордон. Я дуже хочу, щоб вони повернулися. Я дуже хочу, щоб вони повернулися і розвивали спорт тут. Я хочу все зробити для того, щоб спорт розвивався в Україні. Я не знаю, мені здається, весь народ України, він буде сильнішим після перемоги. Ми будемо єдині, об'єднані. І це дуже важливо. Тому дуже важливо розвивати його, не зупинятися. І я знаю, що все буде краще. Так. Ми будемо якось дивитися на свої помилки, які були до цього. Ми будемо їх виправляти, відстроювати все, відбудовувати. Ось. Ми вийдемо з війни сильними і загартованими. Це, звісно. Як ви уявляєте собі День перемоги? Коли він настане? Я не уявляю його. Я не хочу, ну, не те, що я не хочу його уявляти, а мені дуже хочеться, щоб цей день був. Але... Якнайшвидше? Мабуть, що так, звісно, якнайшвидше. Це про те, що ми, мабуть, що мріємо всі. Але я не бачу його, мене немає якось, розумієте, візуалізації цього. Зараз найважливіше – це цей момент до перемоги. А потім, коли він буде, вже як буде. Давайте вже переможемо і заберемо всі свої території, виганемо їх з нашої території і все. І повернемо наших хлопців назад. Олю, я вам дуже вдячна. Дякую. За ваші слова, за вашу позицію, за ваші вчинки, які надихають українців. Спасибі вам величезне. І дякую за спортивні перемоги, і за перемоги духу, за взірці духу, які ви нам всім демонструєте. Дякую велике. Дякую. Сьогодні ми слухали історію олімпійської чемпіонки з фехтування шаблями Ольги Харлан. Далі буде.